Висунути українських жінок-переселенок на премію Вацлава Гавела запропонував у ПАРЄ Олег Ляшко. Політик переконаний, українки, які через російську агресію втратили дім, роботу і виховують дітей у таких складних умовах, потребують максимальної уваги і підтримки. Ключове – це відновлення миру, але до миру дорога не одного дня. А ці діти, ці жінки, вони повинні відчувати увагу і підтримку кожного дня. От вони своїм героїзмом, своєю самопожертвою, своєю віддачею, вони заслуговують на премію Вацлава Гавела. Тому що вони приклад боротьби, наші жінки і переселенці, вони приклад боротьби за своїх дітей, за те, щоб повернути їм щасливе дитинство. Олег Ляшко наголосив, що влада майже не приділяє уваги проблемам переселенців, адже державних програм по забезпеченню житлом, вирішенню соціальних питань та працевлаштуванню цих людей досі немає. 2 мільйони людей кинуті на призволяще. Це дуже нечесно по відношенню до жінок і до дітей, тому що вони потребують більшої уваги, більшої підтримки і більшої допомоги. Це саме те, чого ми вимагаємо від влади. Передбачити кошти в бюджеті на фінансування житла, на вирішення проблем по сплаті комунальних платежів, щоб була можливість діточок у дитячі садки вступати, у школи, щоб не стояли в черзі, щоб не сиділи нікому не потрібні у 4 стінах. Вирішення цих проблем – це соціальний обов'язок держави і нинішньої влади.